Щонайменше 80 людей загинули, майже півсотні травмовані внаслідок пожежі у столиці Бангладеш, місті Дакка. Зайнявся чотириповерховий житловий будинок. На першому поверсі був розташований склад хімікатів. Припускають, що вибухнув газовий балон. Полум'я швидко поширилося і охопило ще чотири прилеглі будівлі. Серед загиблих – відвідувачі ресторану та гості на весіллі. Нині вогонь локалізували. Пожежники припускають, що кількість жертв може зрости. Пошукові роботи тривають.